Ці носителі гробу не оплакують смерть, вони танцюють і співають на похоронах. Група, яка була створена Бенджаміном Айдо. Добавили музики, кольористики до традиційного поховального процесу в Кхані. Я почав це в 2007 році, коли вчився в високій школі. Я робив це через те, що хотів оплатити свої уроки. В Кхані ти маєш бути креативним і рухатись вперед, ти не маєш бути на одному місці. Спочатку люди носили чорні одяги під час похоронів. Носили чорні, тому ми хотіли додати кольористики. Айдо вірить, що замість оплакування, втрата людини, яку ти любив, люди мають святкувати життя, яке вони прожили. Вони не хочуть плакати більше. Немає різниці, плачеш ти чи ні, ми робимо їх веселими. Тим, що ми робимо такий веселий поховальний процес. Ідею Айдо потроху почали розуміти. Такий вид поваги ми маємо дати людині, яка вже прожила своє життя. Це досить вражаюче, і ми маємо підтримувати таке. Ми маємо віддавати нашу останню похвалу тій людині, яка вже прожила на землі досить довгий час. І ми маємо дати їм підходящий похорон. Ми не робимо це для традиції, релігії, ми не знаємо, де ми можемо підійти, але це може десь запам'ятатись людям. Ось що почалося з простого експерименту, який перетворився на бізнес-компанію, яку очолює Айдо. Щоб почати його власну компанію по поховальному процесі. Я вирішив купити костюм, одяг, взуття, все, що може підійти до поховальних процесів. Я почав заохочувати людей приєднатися до моєї компанії. Зараз я саморозвинений. Ми завжди поліпшуємо географію наших танців. Ми додаємо більше стилів, щоб підійти людям, які знають, що ці поховальні процеси унікальні в їхніх похоронах. Щоб ви стали святкувати життя, як робить Айдо і його команда. Напишіть це в коментах. Звучував Назаргов, український ігровий канал. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, всім пока.